Сьогодні у Хмельницькому біля міських медзакладів влаштували акцію «Подяка медикам». До неї долучився Скрипаль Антон Варениця. Він розповідає, у нього сестра та батьки – лікарі. Я виконував пісню «Окен Ельзи, не питай», щоб підтримати якби український такий дух, підтримати наших медиків. І в мене самого сім'я медиків, тому для мене це зовсім не байдуже. Перше місце, яке відвідали учасники акції – Хмельницька міська поліклініка номер 2. Там працює сімейна медсестра Лілія Когут. Розповідає, зазвичай вітали з ним медика в будинках культури. Такого, що під вікнами поліклініки, каже, не було. Дуже приємно, дуже ми вражені вашим привітанням. Пісня дуже гарно складена. Якраз, що медики побороли COVID-19. Дуже приємно, хочеться, щоб так і було. З вікна поліклініки дивилася на дійство медсестра хірургічного відділення Ольга Кочуринська. Дуже сподобалося, тому що, розумієш, за 15 років праці, що тебе цінують, дуже приємно, тривожно. Я не пам'ятаю, щоб були виступи такі через вікно. Звичайно, запрошували нас в будинки культури на концерти до Дня медичних працівників, а такий особливо приємний. На акції виконали авторську пісню Ани Левшин «Герой рятує цей світ». Ана Левшин розповідає, пише вірші з дитинства. Каже, до флешмобу спеціально написала пісню «Подяку медикам». У мене мама належить до кластеру медиків. Ось, я вважаю, що ця пісня – це саме така дань, подяка людям, які зараз відважно ось протистоять пандемії. Дівчина розповідає, остаточний варіант тексту написала не з першого разу. Було 5 спроб написання. Останній варіант був написаний за 15 хвилин, тому що відчула, що це ось саме відповідна мінусовка, саме ось відповідний формат, піднесений приспів. Ми хотіли, аби це було епічно, однак там не якось дуже героїчно, аби це сприймалося людьми легко. Антоніна Діміч – головна медична сестра Хмельницької міської поліклініки номер 1. Жінка 45 років, працює в медицині. Сьогодні, каже, зворушена виступом. Просто бачите, аж сльози в очах, тому що приємно. За стільки часу могли би і раніше організувати це, подякувати. А так, то, що ми читаємо в інтернеті, що дякую всі, є пісні, є все. А сьогодні прям дуже-дуже. Лікарка додає, працівники цієї поліклініки їдуть на забір матеріалів для діагностування COVID-19. Це одна із всіх поліклінік, які виїжджають кожен день на забор масків, потім вже на COVID. Ніхто не відказує, ніхто ніде нічого, всі дружно, всі разом. І тільки цією дружбою і підтримкою один одного ми працівники, ми справляємось і справились. Учасники акції привітали лікарів 4 поліклінік, дитячої міської лікарні, перинатального центру та інфекційної міської лікарні, розповідає голова молодіжної ради Хмельницького Анастасія Козак. У нас на День медика якраз таки мав бути наш молодіжний фестиваль, що є найбільшою молодіжною подією року. І коли ми гадали якісь альтернативні формати під цьогорічній рік, під умови пандемії, узгодили такий момент, що в принципі пріоритети цьогоріч у нас врешті змінюються, і ми можемо надолужити якісь розважальні події згодом. Анастасія Збродова, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький.